На Дніпропетровщині 40 шкіл на позапланових канікулах. У класах плюс 10. Мерзнуть Павлоград та Кам'янське. У цих містах опалювальний сезон розпочався не всюди. У чому справа, наші журналісти знають. З обігрівачем та у куртках. Так, нині працюють вчителі у Кам'янському. Вони на канікули не пішли. Діти ж із понеділка на вимушеному відпочинку. Якщо на п'ятницю нам ще вдавалось за рахунок обігрівачів підтримувати температуру хоча б в межах 16-17 градусів, то в зв'язку з зниженням температури з понеділка температура в класах в багатьох набагато нижча, це в межах 10-13 градусів. І підігріти кабінети, багато кабінетів за рахунок тепла обігрівачів – це нереально. Учителі взялися ущільнювати шкільну програму, аби дітям не довелося потім надолужувати все по суботах. Холодні батареї і у дитсадочках, та їх не закривають. Гріються електроприладами, аж 4 стоїть в ігровій та спальні. Так вдається тримати у кімнатах близько 17 градусів. Тепліший одяг та більше руханок. Ось як зігрівають малечу, розповідають вихователі. Дітям тепло, дітей одягаємо, рухливий режим підтримуємо, діти у нас не сидять, вони завжди рухаються, на прогулянки виходимо, діти теж рухаються, тож дітям нашим комфортно і затишно. Попри це, далеко не усі батьки пускають дітей до садочка. Зараз із 7 груп працює лише 2. Загалом без опалення залишилися майже 20 навчальних закладів Кам'янського. Це проблема не нашого міста, це проблема всієї України. Звичайно, неприємно, що на даний момент відсутнє теплопостачання до закладів і до житлового фонду. Але питання по нашому місту вирішується міським головою в Києві. Коли увімкнуть опалення, тепловики говорити не беруться. Дніпровська ТЕЦ, яка гріє правобережну частину міста, так і не отримала від НАК «Нафтогазу» ліміти на газ. На даний момент руководство станції, а іменно директор підприємства і заміститель по економіці, знаходиться в Києві, знаходиться в НАК «Нафтогазі» з гарантійними письмами, з судовими рішеннями. Ну і є так предпосилки, що сьогодні-завтра питання вирішиться положительно. Через відсутність опалення на канікули пішли і школярі Павлограда. Уроки скасували 19 навчальних закладів. Нині котельні запустили, отож чиновники обіцяють, тепло буде вже завтра. Оксана Марченко, Олексій Олійник. Деталі.